Оце ми минулого заняття робили такі блюдця. Це Костя робив, ми підписували їх. Ось вони сохнуть, тобто вони отак от висухають, дивіться, які гарні блюдця. Це гончарний кабінет, який облаштували в Тернопільському ліцеї номер 21. Сьогодні тут діти ліплять горнята. Учениця ліцею Христина Гуман каже, сьогодні хоче відтворити візерунки зими. Я зараз вимішую глину, бо я маю зробити чашечку з візерунком зими. Вже пару разів я тут була, мені тут дуже сподобалось. Сам процес, бо це дуже інтересно і виминати, це все робити. Ну і кінець роботи теж подобається. Заняття в гончарному кабінеті проводять щосереди. Кераміст Юрій Іщук, який допомагає дітям ліпити вироби, розповідає, кожного разу сам готує глину і показує дітям покрокові дії. Є таке золоте правило, поспішати треба поволі. Ні, правду. Тому що, якщо порівняти дві пластичні маси, пластилін і глину, пластилін, чим більше розминаєш, він робиться м'ягенький, розминається, робиться придатний для роботи. Глина, навпаки, втрачає свої пластичні властивості. Тому завжди в роботі потрібно мати таку цю мильничку, губку зволожену, і час від часу руки зволожуєте і працюєте вологими руками. Ви собі попрацювали, можна відложити, поставити в лоточок такий, в тряпочку завернути, воно може хоч тиждень стояти і далі продовжує працювати. Так можна цілий місяць, можна і більше. Необхідні матеріали та обладнання для облаштування кабінету придбали за грантові кошти, каже Ольга Гордієнко, голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Це і розвиток моторики, і розвиток власної творчості, вміння посидіти на місці, щось гарно робити. От, і для них це дуже важливо, адже в наш цей зараз час війни важливо відволікатися на щось гарне, приємне. Даний проект ми реалізовуємо і впроваджуємо за фінансової підтримки Угорської комунічної служби допомоги. Ми чекаємо зараз на доставку печі, тому що піч в нас в Україні роблять її, виготовляють нам піч, і її будемо скоро мати. Директорка Тернопільського ліцею номер 21 Марія Гудима каже, такий кабінет – перший серед шкіл Тернополя. Це можливість і для діток з центру Бебіко, а також можливість для учнів нашого ліцею приходити і працювати. В нашій мистецькій школі, яка працює як структурний підрозділ ліцею, є предмет такий, який називається скульптура, де дітки працюють. І нам якраз не вистачало цього, що можна було не тільки виліпити скульптурку, а її можна тепер буде в перспективі і випікати. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.